5 днів, аби звільнити вулицю навпроти Кабміну та будівлю Київської мерії. Таке судове рішення сьогодні зачитали перед мітингувальниками державні виконавці. Чи ладні страйкарі розійтися, питала в них Оксана Муляр. Зачитувати рішення суду державні виконавці виходять саме тоді, коли лунає національний гімн. Шановна громада, увага! Говорити доводиться в гучномовець. Іменем України ухвала заборонити вчиняти дії щодо блокування будівлі Кабінету міністрів України. Таке Шевченківський районний суд постановив ще 3 грудня. На виконання вимоги страйкарям дали 5 днів. Інакше її виконає міліція, яка сьогодні лише супроводжувала приставів. Я хочу, щоб ви розуміли, що рішення суду буде виконане в будь-якому разі. І максимально ми хочемо, щоб люди це зрозуміли мирно. Протестувальники відповіли, добровільно не розійдуться. І біля Кабміну вони не на мітингу, а в черзі до приймальні депутата. Оскільки Верховна Рада не працює, значить, народний депутат має повне право створити приймальну і зустрічатися з виборцями. Ми ніколи не розійдемося до тих пір, поки не буде виконана вимога оцих всіх людей і поки не буде прибрана ця злочинна влада. Вимогу звільнити КМДА зачитують у самому приміщенні. Мало хто її чув, та всі вважають незаконною. Збори киян прийняли рішення про те, що на колонній залі на першому поверсі мусить бути організований пункт обігріва. Крім того, ми чітко забезпечили можливість чиновникам з адміністрації з міської ради приходити на роботу. Мітингувальники не лише заявили, що не збираються полишати приміщення столичної адміністрації, а й навпаки продовжують тут облаштовуватися на флагштоці. Почепили прапор Євросоюзу і збираються його підняти разом із Києвським стягом. Оксана Муляр, Юрій Мельничук. Інформаційна програма «Событія».